В нашій Смілянській дитячій школі мистецтв незвичайна виставка. Вона короткочасна і вона передвижна. Свого роду передвижна, тому що ці малюнки підуть в дарунок нашим воїнам, захисникам, смілянам. Викладач із учнями долучились до пропозиції батьків однієї учениці. Учениці Матус Ксенії, батьки є волонтерами. І ось вони, викладачі, дуже залюбки пристала на пропозицію подарувати воїнам Збройних сил України малюнки дитячі. До того ж, воїни виразили самі перші бажання мати такі малюнки. Малюнки біля кожного можна стояти дуже довго і вдумливо його розглядати, вивчати буквально. Мені подобається, що дуже найактивнішу участь взяла в цій акції, так би мовити, сама викладач. Вона виконала 7 малюнків. І ось ви можете десь поглядати кобзаря. Там мені подобається, що викладач вчить і показує, як можна боротися пензлем. Слово є вже зброєю. Пензель виражає емоції і несе посил сильний патріотичного духу. Викладач показала свою громадську позицію, а ми задоволені, що діти долучаються. Це є такою арт-реанімацією, тому що діти відчувають напругу таку, яка є у батьків, у оточуючих, оці сирени, тривоги. Хоча ми живемо в мирному місці, напруга вона просто висить в повітрі. Їм потрібно вимальовувати свої емоції. Хотілося б нам, аби було менше чорних кольорів, щоб вони, діти, проживали звичайне, щасливе дитинство. Слава Богу, що у нас мирне небо над нами, але ж скільки переселенців, вони один одному розповідають, діти між собою дружать, вони розповідають ці жахи. Ми залюбки долучилися, я думаю, це тільки перша ластівка саме для воїнів ЗСУ. Ми дуже вдячні нашим волонтерам, батькам, учениці. Це Матус Олена Вадимівна і Харченко Олександр Олександрович. Ми думаємо, що будемо тримати тісний зв'язок з ними і залюбки будемо йти на зустріч з такими дарунками від дітей. Тут тепло душі і ми раді, що учні наші є маленькими патріотами. Ми закликаємо всіх бажаючих смілян і дорослих, і дітей долучитись до нашої такого руху, будемо так називати, передвижна виставка, да, подарунки приносьте в дарунок до школи, наприклад, ми передамо малюнки свої. Ми всі колись вже говорили в якомусь інтерв'ю, що ми всі родом з дитинства, ми всі можемо, хочемо малювати і можемо малювати. Головне, неважливо вже, як наскільки вже вийшла робота, але головне, щоб це було від душі. Вже стали традиційними виставки художніх робіт наших учнів, а саме випускників, у центральній бібліотечній системі. Нам дуже подобається зручний такий формат, що за склом, наче як за вітриною, виходить такий вигляд, як вернісажу. Я от спостерігала, що наші, мабуть, вимушені гості, так будемо на них говорити, підходили і залюбки фотографувались і розглядали роботи, тому що роботи сильні, цікаві, і нам би хотілося, аби проходили мимо, коли йшли і зі своїми тяжкими думками, все ж таки дуже складна зараз ситуація і тривоги, щоб око їх милувала ця виставка, щоб вони пам'ятали або могли згадати хоч на хвильку, що є і буде обов'язково ще прекрасне в нашому житті. І наші воїни воюють за те, щоб аби був мир, спокій, злагода, мистецтво, приємне, ну, щастя, дитинство. Ну, за такі надзвичайно важливі цінності наші воїни зараз воюють. Роботи патріотичної тематики є, потім є зображення тварин, природи, те, що полюбляють діти, завжди малювати. Така акція наша відбулася, ми вдячні централізованій бібліотечній системі за надану таку можливість. Тим паче там проходять багато заходів, які спрямовані на психологічну якусь таку реабілітацію, на врівноваження сприйняття людей і, можливо, допоможе наша така маленька внесок наш в те, що люди стануть трішечки, хоч на мить, якусь щасливіші. Оскільки зараз всі ми знаходимося в незвичній ситуації, нестандартній, і діти, як і дорослі, переживають дуже теперішній стан військовий, нам би хотілося, звичайно,
трошечки їх відволікти від новин, від стресу. Вони бачать, як переживають батьки, родичі, друзі. Хтось виїхав із друзів, так? Тому ми максимально намагаємося залучити дітей до творчої роботи. І ось нещодавно був анонсований відділом культури виконавчого комітету Смілянської ради творчий проект, а саме мистецький марафон «Все буде Україна». Наші учні залюбки дуже активно долучилися до даного марафону. Художники підготували близько 50 робіт. Музиканти і вокалісти теж залюбки долучилися, тому що кожен із учнів розуміє, що от тим, чим вони можуть, кожен на своєму місці, ну, творчістю, твором, піснею патріотичною, вони що можуть, те роблять для наших воїнів, для перемоги, для підняття загального духу патріотичного. Вони маленькі, але вони патріоти. Ми бажаємо нашим воїнам, нашим захисникам, взагалі всім, щоб вони були всі здорові, вони повернулись в домівки свої, щоб вони здобули нам для нашої країни таку бажану перемогу. І щоб ціна цієї перемоги була не занадто висока. Всі ми вас чекаємо додому. І хотіла б наостанок зачитати слова, які написала дівчинка на малюнку. Ось на цій листівці написано: «Привіт, дорогі солдати! Мене звати Наталія. Я маю надію, що в тебе все добре. Я дуже за все переживаю. Я хочу, щоб поскоріше закінчилася війна, і ти повернувся до своєї сім'ї та рідних. Я допомагаю вам, як можу. І цим малюнком я хотіла дати тобі надію на перемогу, підняти бойовий дух та надію. Слава Україні! Це дорогого варте!»